Доброго дня. Що побачили та про що дізналися журналісти телевізійних новин Миколаївщини, розкажемо у черговому випуску новин. Програму веде Тетяна Філіпова. Співробітники Генеральної прокуратури України разом із спецпризначенцями в даний час проводять обшуки у Миколаївському порту Нікатера. Декілька десятків силовиків потрапили на територію, зламавши ворота. До порту Нікатера прибуло кілька десятків правоохоронців. Співробітників у штатському супроводжували спецназівці в касках, бронежилетах із автоматами. Їх привезли на окремому автобусі. До співробітників ГПУ вийшли представники адміністрації порту, які попросили пред'явити їм рішення суду на проведення слідчих дій. Замість цього силовики за допомогою тарану зламали ворота і пройшли на територію. В адміністративній будівлі всіх співробітників вивели зі своїх кабінетів і змусили чекати в коридорі. Наразі проходять обшуки в різних службах порту. Перевіряють всі кабінети на 5 поверхах офісної будівлі. Більше інформації дізнавайтесь у вечірньому випуску новин. Сьогодні, 26 квітня, в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві громадськість зібралася біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля». Ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС стоять трохи осторонь. На камеру не говірки. Розповідають, що згадувати ті часи не дуже хочеться. Олександр Ковалевський тричі був у зоні ураження як пожежний у складі 2-ї пожежно-рятувальної частини. Кожне відрядження тривало півроку. Каже, поїхав у зону, бо вважав, що чинить правильно. Як мовиться, запропонували, то треба їхати, порятувати батьківщину все-таки. Я співчуваю тим людям, які все-таки там були, які стали інвалідами, як наслідок, які втратили своїх рідних. Тепер на пенсії. Весь цей час, як інші ліквідатори, борються з іншим ворогом – хворобами. Отримана доза радіації забирає не тільки здоров'я, а й поступово життя. Я приймав організацію, приймав 10 тисяч осіб, а сьогодні 6 490 осіб разом з дітьми, разом усіх категорій. Це питання таке. Із 2,6 постраждалих в Україні сьогодні у нас ліквідаторів 204 220 осіб. Мінімальна пенсія 1500, що лежить чоловік? Мінімальна пенсія 1500, що лежить хворий, ліки дорожчі. Для лікування дають 63 мільйона по всій Україні. Що можна лікувати? На мітингу представники влади обіцяли ситуацію виправити, зробити все можливе, аби повернути втрачені чорнобильцями кілька років тому пільги. До речі, 19 квітня Верховна Рада спробувала проголосувати це питання, але його підтримало лише 190 народних обранців. Тож ліквідаторам та тим, хто має статус чорнобильця інших категорій, залишається лише покласти квіти та чекати на виконання обіцянок. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні 32-ї річниці аварії на ЧАЕС у Миколаївській міській раді зібрали учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи та представників громадських організацій. Їх нагородили грамотами та пообіцяли допомагати у вирішенні нагальних питань. Перший заступник міського голови Володимир Криленко висловив слова вдячності всім ліквідаторам аварії та вручив відзнаки тим, хто проявив мужність та відвагу під час подолання наслідків аварії. Обговорили й низку питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Кожен бажаючий мав можливість поставити питання керівництву міста. Зокрема, Рубен Симонян, голова обласної організації «Союз Чорнобиль України», окрім того, що розповів про діяльність організації, яку очолює, розповів про проблеми, які хвилюють сьогодні чорнобильців. Чиновник пообіцяв реагувати на всі зауваження та прохання. Я думаю, що сьогодні також керівники підрозділів основних, які мають і можуть відповісти на питання, ваші питання, сьогодні присутні. Тому все, що буде цікаво, що ми будемо в змозі, ми будемо допомагати і відповідати на ті питання, які можуть у вас бути. У Житомирі жінки-військові змагалися за перемогу у конкурсі «Берегиня в погонах». Журі опинилася перед нелегким вибором між двома найсильнішими учасницями, які набрали однакову кількість балів. Отож, вирішили, обидві вони повинні виступити у фінальних змаганнях 17 червня у День медичного працівника. Сюжет наших колег з військового телебачення.
Антоніна Мельник – начальник офтальмологічного відділення Житомирського військового шпиталю. У вільний час займається вишивкою. І це вміння, як приклад творчої майстерності, вона продемонструвала на першому етапі конкурсу серед жінок-військовослужбовців медичної служби Збройних сил України «Берегиня в погонах». Кожна учасниця даного конкурсу показувала, чим вона володіє. Дехто вишиває, дехто заспіває гарно, дехто цитує вірші. А ви особисто? Я особисто займаюся вишивкою, вишиваю картини бісером та хрестиком. Тим часом ще одна конкурсантка Тетяна Пінчук, операційна медична сестра, здивувала вимогливе журі навичками зав'язувати краватку багатьма способами. Знаєте, якось моя мама один разочок пошиткувала, каже доцю, все життя твоєму тату вчилася зав'язувати ту краватку, не навчила. А ти маєш, знаєш і вмієш вже всі геть 10 різних способами. Перед останнім етапом конкурсу «Дефіле у вишиванках» саме ці дві конкурсантки були найімовірнішими кандидатками на перемогу. Загалом 14 учасниць пройшли 5 етапів відбору. 14 військовослужбовців змагалися на рівних умовах в конкурсі, приймали участь в фізичній якості, професійній якості, це проведення тестування і опитування, дія при екстремальних водних, як поводити себе повинна медсестра. Вибір дуже нелегкий, тому що всі дівчата підійшли дуже активно, дуже наполегливо і відповідально. І дійсно, визначити переможницю виявилось не те, що важко, а практично неможливо, тому що обидві конкурсантки набрали однакову кількість балів. Україна славиться гарними жінками, дівчатами, тому я вважаю, що необхідно нагадати, що військовослужбовці жінки, вони також жінки, і досить доцільно проводити цей конкурс. Присутні на концерті не тільки медичні працівники, а так само хлопці, вони бачать, що ми зацікавлені підняти їм моральний, психологічний стан, так само і для себе. Ви знаєте, за останніх 3 роки я в Збройних силах України, для мене, мабуть, це перше, що дуже приємне. Отож, за рішенням журі на фінальні змагання, які відбудуться 17 червня в День медичного працівника у Центрі медичної реабілітації та санітарного лікування Трускавецький, поїдуть і Антоніна Мельник, і Тетяна Пінчук. Олександр Райковський, Катерина Стулин, Тамара Чернікова, Військове телебачення. Інформація, зібрана нашими кореспондентами на цю годину, вичерпана. Наступний випуск новин почнеться о 17-й годині. У студії працюватиме Ольга Бережна. На все добре.